У світі зараз налічується понад півтора десятки воєнних конфліктів. Окрім війни в Україні, це і воєнні ескалації в Ірані, Тайвані, Нігерії, Ємені, Пакистані. Цей перелік можна продовжувати. Світ ділиться на полюси та табори. І гарантій, що не спалахне Третя світова, ніхто не дає. Тож де та межа між миром та війною? Де конфлікти перейшли у гостру стадію, а де навпаки – вщухли? Зараз про це розкаже Ольга Жедецька. До кордону з Вірменією продовжує прибувати транспорт з етнічними вірменами. Після дозволу від Баку на виїзд з Карабаху у неділю люди ринули з регіону, що унаслідок блискавичної операції перейшов під контроль Азербайджану. Жителі колишньої невизнаної республіки бояться етнічних чисток. У їхній свідомості нинішні події тісно пов'язані з масовими вбивствами вірмен в Османській імперії під час Першої світової. Життя під владу азербайджанців вони не уявляють. Ні, це неможливо. Чиї пси азербайджанці? Чого вони хочуть на нашій землі? Ситуація була справді жахлива. Ми зателефонували голові нашого села і запитали, чи можна нам повернутися. Він сказав, можете приїхати, але ми не несемо за вас відповідальності. Загалом у Карабаху мешкало до 140 тисяч людей. Лідери невизнаної республіки заявляли, що виїхати захочуть 120 тисяч. Тим часом азербайджанський президент під час зустрічі з турецьким колегою, що прибув до Нахідчевани, запевнив, потреби у втечі немає, і Баку вірить в успішну мирну інтеграцію відвойованих територій. Азербайджан уже почав надсилати своєму карабаському регіону, вірменському населенню, яке там проживає, гуманітарну допомогу, паливо, харчі, медикаменти. Люди, які там живуть, є громадянами Азербайджану, незалежно від їх національності. Держава Азербайджан забезпечить їхню безпеку і добробут. Натомість у Вірменії розпач і обурення. Опозиція звинувачує уряд у тому, що співвітчизників у Карабаху залишили без допомоги, та анонсувала триденні акції протесту, у наслідок яких обіцяє паралізувати країну, щоб змусити прем'єра Нікола Пашиняна піти у відставку. У Єревані активісти блокують вулиці. Кількасот людей затримано. Тим часом ситуація загострюється на Балканах. Армія Сербії почала перекидати броньовики на адмінкордон із Косовом. Напередодні, після сутички у селі Банська, Приштина і Білград обмінялися звинуваченнями у роздмухуванні конфлікту і вбивстві поліцейських з обох сторін. У Косово наполягають, то була сербська провокація. Як доказ, показали вилучену після спеціальної операції зброю. США та ЄС закликають сторони до деескалації. Потрібно знайти вихід із постійних криз і повернутися до нормального вирішення проблем через діалог. Деескалація вкрай потрібна. Необхідність цієї деескалації була підкреслена у дуже болючий спосіб. Напередодні і за кілька тижнів до цього, і за місяці до цього. Неспокійно й в іншому кінці світу. Тайвань заявляє, що у вересні китайські збройні сили побили рекорд за кількістю щоденних вильотів літаків та активністю кораблів. Вихідними ж провели наземні навчання навпроти острова. Демократична провінція, нагадаю, живе під постійною загрозою вторгнення комуністичної КНР. І останнім часом побоювання, що Пекін наважиться на збройне повернення Тайваню, значно посилилися. Починаючи з минулого року і дотепер різні типи літаків китайського виробництва постійно розширюють свої польоти. У відповідь наш флот і військово-повітряні сили докладають усіх зусиль, щоби протистояти цим діям. Не спадає напруження в Африці. Франція таки виводить свої війська з Нігеру, де в липні владу захопили військові. Після такого рішення Парижу у США заявили, що обміркують власну стратегію. Хоча ми й даємо дипломатії шанс, ми продовжимо оцінювати будь-які майбутні кроки, які мають в пріоритеті як наші демократичні прагнення, так і наші безпекові інтереси, а вони взаємопов'язані. Останнім часом Франція стрімко втратила вплив на свої колишні колонії. Після низки переворотів її сили були вигнані з сусідніх Малі та Буркіна-Фасо. До путчу Нігер залишався ключовим партнером у сфері безпеки Франції та США в регіоні. Тож тепер боротьба проти ісламістів у Західній Сахарі серйозно ускладниться. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».